Вступна кампанія 2024 на фінішній прямій. Що чекає на тих, кому не вдалося застрибнути на бюджетні місця? Ціни в українських університетах злетіли. Як високо? В яку суму стане навчання у топ-університетах України? Які виші підняли ціни найбільше? Яким чином студентам може допомогти держава? Та чи справді за кордоном дешевше? Ярина Марків продовжить тему. Вхід тільки для заможних. 266 тисяч за 4 роки. За дороге навчання. Це треба буде відкладати. Та нічого безкоштовного нема. Скільки коштує вища освіта 2024 і чи можуть українці її собі дозволити? Єлизаветці 18. У Польщі з початку повномасштабного вторгнення. Дівчина закінчила перший курс Лоцького університету. Спеціальність – психологія. У нас навчання коштує за рік 2000 євро. Наразі я навчаюсь безкоштовно через те, що Польща, саме місто Лоць і Лодзінський університет, надає змогу навчатись безкоштовно українцям. Єлизавета розповідає, університет надає гуртожиток полякам та іноземцям. 600-800 злотих за проживання з сусідом, близько 1200, якщо волієш жити сам. Це 12 тисяч гривень. За хорошу однокімнатну попросять приблизно 20 тисяч, а за двокімнатне помешкання і всі 30 тисяч. Щодо витрат на харчування, то на тиждень дівчина віддає близько 250 злотих. Лоць – недороге місто, додає Єлизавета. Тут іноземний студент навіть без роботи може самостійно оплачувати навчання. Я думаю, що так, через те, що багато студентів в Польщі можуть отримувати стипендію не тільки через високий рівень навчання, а також соціально, приблизно 2,5 тисячі злотих. Це виходить 25 тисяч гривень. Діана – представниця освітньої компанії, яка організовує навчання за кордоном. Каже, щороку понад 1000 дітей їдуть вчитися в іноземні заклади освіти. Немає, скажімо так, захмарних цін на навчання за кордоном, як всі думають. Якщо ми говоримо про базову освіту, то можна вчитися там від 2,5-2 тисяч євро на рік. Це, в принципі, те ж саме, що вчитися в Україні. Є навіть країни, де ти можеш провчитися як підготовчий курс, пройти, вивчити мову країни і далі взагалі вступити на безкоштовний бакалаврат. Я була дуже здивована в тому плані, що навчання у Європі коштує майже так само, як в Україні. Київ – один із найпопулярніших університетів країни імені Шевченка. Цьогоріч посів одне з провідних місць за кількістю охочих здобувати тут професію. Ми маємо ту саму популярну десятку спеціальностей, що й попередні роки. Це філологія. З декілька крайніх років надзвичайно популярністю користується психологія, що сьогодні надзвичайно важливо. Звісно, це право. Сьогодні вступники мало приділяють уваги природничим наукам, хоча вони – це основа національної безпеки, коментує ректор. А тепер щодо вартості найпопулярніших напрямків на здобуття освітнього ступеня «бакалавр». Повний цикл навчання на філологічному факультеті УКНУ імені Тараса Шевченка на денній формі обійдеться в 213 тисяч гривень, за умови, що сума не змінюватиметься протягом 4 років. Хоча 2023-го було 199 тисяч. Стільки само коштує здобути фах із комп'ютерних наук і психології. А рік навчання на праві обійдеться майже в 67 тисяч гривень. Наш університет є законослухняним. Надзвичайно законослухняним, так? В той час, коли інші демпінгують або йдуть на порушення права прийому, ми дотримуємося, є постанова уряду України про так звану індикативну собівартість. І ми її чітко дотримуємося, тому в цьому році на освітні програми, які в нас є, ми змінили вартість навчання на індекс інфляції порівняно з минулорічною вартістю, і тому від 33,5 до 80 тисяч гривень за рік навчання. Вартість навчання в вишах формують самі виші. Єдине, що держава регулює мінімальну вартість навчання у вишах. Мінімальний розмір оплати за навчання зазвичай дорівнює 80% від індикативної собівартості. А остання торік становила в середньому 47 тисяч гривень у закладах вищої освіти Міністерства освіти і науки України. Четвертокурсник Олександр – майбутній юрист і контрактник у минулому. Спочатку, да, мені рекомендація сюди на бюджет, на жаль, не прийшла, але я і своїм батькам сказав, що я все розумію, але це моя мрія, я сюди хочу. І я їм сказав, я буду все робити для того, щоб перейти на бюджет. І зараз навчаюся вже на бюджеті.
Найдешевше здобути юридичну освіту в Україні в Кропивницькому. 16 тисяч гривень – рік навчання в Центральноукраїнському інституті Міжрегіональної академії управління персоналом. Найдорожче – у приватних університетах, в Київській школі економіки – 100 тисяч гривень за рік та Українському католицькому університеті у Львові – 129 тисяч гривень. А яка ситуація ще в одному топ-вузі – Львівській політехніці? Тут цьогоріч буде близько 3,5 тисячі контрактників. Донці пані Іванни теж не вдалося застрибнути на бюджет. За рік бакалаврату на спеціальності маркетинг доведеться викласти 37 тисяч гривень. Це треба буде відкладати от тільки на навчання її. А вже на прожиття будемо шукати гуртожиток, вже буде допомога родичів, напевно, чоловіка. Наша мінімальна ціна, яка є, це є 29,5 тисяч гривень на низку технічних спеціальностей. Різноманітні комп'ютерні науки, там вартість від 40 до 50, в залежності від того, яка освітня програма. Контракт на архітектуру містобудування 40 тисяч на рік, але моїй доньки гарні бали з НМТ, то ми від держави отримали грант. В Україні вперше запровадили експериментальну грантову систему фінансування. Як розповідають у Міністерстві освіти та науки, вступникам видаватимуть кошти від 15 тисяч гривень. Сума залежатиме від результатів національного мультипредметного тесту. Державний грант першого рівня складає 15 тисяч, державний грант другого рівня – 25 тисяч. Але насправді кажучи, ця сума може ще бути збільшена шляхом множення на коефіцієнт спеціальності. Для низки спеціальності встановлені підвищені коефіцієнти. Максимальний державний грант у 2024 році – 37 тисяч 500 гривень. Так, контрактники зможуть покрити хоча б частину вартості навчання, але ті, які вступили на навчання цьогоріч. У Київській школі економіки теж працює грантова система. За словами першого проректора, більше як половина вступників отримує фінансову допомогу чи академічні виплати. У нас є дуже широкі програми фінансової допомоги і академічних грантів, які доступні перша для категорії населення специфічних, в першу чергу це переселенці, діти учасників бойових дій, а друга академічні гранти – це люди, які мають певний бал вступний. Тож відтепер студенти конкуруватимуть за гроші. Гранти – це додаткова форма до традиційного державного замовлення. Наскільки вигідною буде нова модель фінансування для майбутніх студентів? А головне – доступною? Дізнаємося в новому навчальному році. Ярина Марків, Володимир Самченко, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер». Єдині новини.